Близько 3-ї години ночі на лінію 102 поступило повідомлення про те, що в село Завій Калицького району виявлений труп громадянина 70-го року народження. При виїзді на місце події було з'ясовано, що на тілі є ознаки сліди насильницької смерті. У зв'язку з тим, що на місці події було декілька осіб, вони перебували в стані алкогольного сп'яніння, на кожному з них були наявні сліди крові, встановити першочергову особу, яка вчинила смертельні поранення потерпілому, не виявилось можливим. Лише впродовж декількох годин в ході проведено оперативно-розшукових заходів, а також слідчих дій, все-таки вдалося встановити особу, яка причетна до вказаного особливо тяжкого злочину. Вбивцею виявився товариш потерпілого, у якого під час розпиття спиртних напоїв виникла конфліктна ситуація, в ході якої виникла бійка, яка стала фатальною. На даний час особа затримується в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Правова кваліфікація вказаного злочину, частина 1 статті 115 Кримінального кодексу, загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років.